Дімою Білобровим на Київ. Друзі, Всім вітання. Саме так. Це програма Київ голос, програма інформаційна та комунікаційна. Де ми поєднуємо представників київської влади з київською громадою, київську громаду з київською владою вони ставлять питання один одному, вони отримують відповіді, іноді не отримують про все це зараз. Ви можете до речі і запитувати про все, що вас турбує. Кияни, гості, столиці приїжджі. Хто завгодно ви можете долучатися до нашого прямого ефіру не тільки на радіо Київ ФМА. А і на телеканалі Київ можете, звісно, ставити ваші запитання 098-009-98-98. Це номер нашого Viber. Обов'язково долучайтеся і чекаємо на ваші запитання. Дже сьогодні у нас в гостях представник фракції голос Вадим Васильчук. Доброго вам дня, пане Вадиме. Доброго дня. Отже, пане Вадиме, давайте розпочнемо з четверга. Ми тут з усіма представниками київської влади намагалися говорити про останнє засідання Київради. Ну, наприклад. Лад, от про забезпечення належного фінансування сфери охорони здоров'я не можу не поставити це запитання і вам також, тому що супер цікаво, як це відбувається, взагалі чому е, вимушена чи змушена була, чи захотіла е, міська влада звернутися до уряду з проханням дофінансувати чи фінансувати повноцінно е, київську медицину, чи не вистачає нам коштів на медицину? Просто зараз чи можливо нам треба дофінансування. Київська міська рада підтримала дане звернення. Якщо я не помиляюся, це важливо в тому ракурсі дивитися, що у нас, зокрема, і фракція Голос зверталася в Верховній Раді. Що нам потрібно виділити кошти було ще до початку зараз такої активної фази чергових заражень ковідом, які почалися. Ми пропонували зокрема і на стосун обов'язково щодо збільшення коштів на закупівлю кисневих станцій. І проблематика стоїть в тому, що уряд в той момент не знайшов кошти, а зараз, як в черговий раз, розводить руками. По Києву ситуація трошки краща, оскільки ми допомагаємо з місцевого бюджету в першому чергу. І Ганна Старостенко якраз звітувала з цього приводу, що в нас з кисневими станціями ситуація набагато краща, ніж рік тому. А ви не даремно ж кажуть, що ви бачите, яка кількість зараз вірус дельта, ну чи точніше, штам Дельта, набагато швидше розповсюджується, розповсюджується і а, тому я так розумію, є відповідні такі занепокоєння. Скажіть, наскільки, на вашу думку, взагалі необхідно, щоб, ну, наприклад, зарплатні медикам, можливо, просто у майбутньому якимось чином контролювалися саме місцевою владою, а не центральною. Тобто, наскільки я розумію, в нас зараз часткове фінансування. Частково воно фінансується з міського бюджету, частково з держбюджету, і зарплати надбавки медикам, наприклад, можуть запровадити на міському рівні, але от саме зарплатні, все ж таки, це рішення уряду. Тут якраз це дві сторони медалі, тобто основне питання стоїть, щоб підняли базову ставку, тобто і тоді таким чином можна буде, відповідно, і місцева влада зможе так само вище робити, допомагати чи медикам, чи освітянам. Це не має значення бюджетникам, так скажу. А на жаль, якраз. Тут, як кажуть, м'яч на стороні уряду, і при всіх заявах, що наші там освітяни будуть мати високі зарплати, і медики, в тому числі, вони не сталося так, як гадалося на даний момент. І тому місцева влада завжди підставляє це плече бюджетникам, тому що тим паче в Києві вони мають мати вищу зарплату, оскільки. Місто є досить великим затратним і потреба, особливо в середньому технічному персоналі, тобто в там який доїжджає до міста. Ми насправді залучаємо зараз велику кількість персоналу за міста, тому що є така потреба серйозно. Тобто люди з сіл, наприклад, скільки з, з області, з, та я можу міст. знати точно звіт невеличких міст. Деси ФОВ доїжджають, і в нас велика кількість працівників точно в медичній галузі, якщо я не помиляюсь, це там сестер. Не знаю, якби всі категорії назв, щоб не помилитися, бо все-таки не моя сфера. А по освіті у нас зараз півтори тисячі вакансій, і це теж велике питання. Що нам потрібно якби мотивувати людей, чому йти до київських шкіл. Слухайте, тут ще повернемося трохи до медичної теми. До освітньої знову ж таки буде трохи пізніше. Цитую Ганну Старостенко, заступницю голови КМДА, мова йде про недофінансування медичних закладів, відтоку кваліфікованих кадрів з державної комунальної сфери охорони здоров'я, поглиблення кадрової кризи та погіршення рівня життя і соціальної захищеності медпрацівників та неможливості надання якісної меддопомоги. Тобто зараз є відток. Правильно я розумію, він є зафіксований. Ну, якщо пані Ганна як профільний заступник Віталія Володимировича про це говорить, я думаю, що саме так і є. Ну і я підкреслив в тому, що просто коли був, якщо пам'ятаєте, локдаун ми саме з цим стикалися, що не вистачало транспортних засобів, оскільки люди саме їх довозили, навіть волонтери. Своїми автівками, тому що виявилось, що велика кількість ще раз кажу працівниць і працівників живуть за містом, і це показала криза, коли місто зупинилось. А тому ми знаємо про цю проблематику. Я думаю, пані Гана знає більш детальніше і раз вона озвучує, що є така. А зараз ситуація, значить, є. І. ну і звісно, що транспортне питання, тому що ми рухаємося зараз до більш жорсткого жорстких карантинних обмежень де далі більше і більше. Олексій Кулеба каже, що вводити обмеження на транспорт. Місто буде лише у крайньому випадку. Це наскільки я розумію, було погоджено у четвер на якомусь рівні. Чи угу. то на було вир... було таке рішення питання нашого життя, що стосується кожного, зростає швидкість заповнення медзакладів. 98% важких хворих у лікарнях не були вакцини. Синовані до вакцинації знову ж таки ще повернемось. Тим цікаво до якої межі чи було обговорення, до якої межі саме буде доводити Київська міська рада не визначає запроваджувати вакдаун чи не запроваджувати для цього є відповідний. Орган у нас виконавчого органу я назви знов не буду. А і це його завдання відслідковувати, яка кількість заповненість ліжок, яка кількість хворих. І як тільки ми побачимо, що ситуація виходить з Рам, звичайно, я думаю, він буде запроваджений. Але на даний момент, якщо я за останню статистику, пам'ятаю, ми навіть в жовтій зоні ще досі перебуваємо. Ну саме в місто Київ, у нас на жаль, по, по країні бачимо, що ситуація є вже. Майже і деякі червоні uh -huh. області, і це якраз говорить про те наскільки. Все-таки йде швидке зростання, бо всі розраховують, що це десь буде в, результ... в середині всередині там чи десь в листопаді, а в результаті вже середина жовтня. А в нас є такі прояви. Це перше. А друге з приводу закриття, вже готую ну цього разу місто вперед почало готуватися. І я сподіваюся, що з цими квитками, якщо такі будуть запроваджені жорсткі умови вже не буде таких питань, як було минулого разу, що їх не могли вчасно видати, надрукувати і тому подібне, тому що а, підготовку почали точно заздалегідь, щоб а, таких ситуацій уникнути. От пише наш постійний слухач Володимир, по вакцинувався коронаваком першими свідомо вакцинувалися, але тепер до Європи не попадеш з цією вакциною. Чи займається Україна визнанням? Перевакцинуватися наразі неможливо. МОЗ не знає термін дії вакцинації. Та через який час можна вести іншу визнану вакцину. Що робить Україна? Таке питання, пане Володимире. Я розумію, що це не до вас. Утім, до нашої теми. Я скажу так: Україна визнає вакцину Коронавак. А те, що є. Європейський союз її не визнає. Це питання якраз європейського союзу. Союзу, так, до європейського союзу, да їх до їхніх медиків і так далі. В Україні ця вакцина є достатньою, і у вас є. Ви можете користуватись усіма доступами, які є для людей, які є вакциновані. А вакцина Коронавак визнається на рівні Астразенеки та Пфайзера і Модерни. Попри те, що да в неї трохи нижчий все ж таки, рівень захисту. Утім, утім, а, слухайте, є така, що новина до коронавірусних обмежень у Києві за місяць почнуть працювати камери, які стежатимуть за дотриманням містянами карантинних обмежень, за словами головного санлікаря країни Ігоря Кузіна, Це буде пілотний проєкт. Подібні додаткові очі в лапках, окрім столиці, стежитимуть за людьми у Харкові та Дніпрі. Робота камер полягає в тому, аби показати, скільки людей дотримуються до прикладу маскового режиму. Кузін також наголосив, що вони не будуть ідентифікувати людей чи зберігати якісь персональні дані. Дані доволі нервова, така новина, як на мене, доволі Треба тривожна. Розуміти, для чого і для і чого де це та? буде стояти, тому що насправді масковий режим надворю, на дворі вулиці... у нас не передбачений абсолютно. А тому, де ці камери. Тепер від, ну, є, це дуже дивна якась ситуація. Я не розумію, що значить буду дивити. Ну, Якщо мова йде про на в транспорті, тут добре, згодні, тому що в транспорті та приміщеннях ми потрі повинні дотримуватись відповідного режиму. Це важливо і правильно. А, питання, Але якщо не буде зберігати персональні дані, так як чого можна цього? зберігати, якщо люди в масках знову або так далі. А якщо без масок, то можна. Ну тобто. Насправді така якась дуже цікава історія. Я не знаю за якими параметрами будуть визначати. Я так розумію, що це більш така, як для якоїсь загальної статистики, загальної характеристики. Ну і е, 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 така, як більш новинарна е, новинарна новина, дану, угу. тобто більш такий інформаційний привід, бо практичну складову чітко не пояснили і її на даний момент немає розуміння про що йдемо. Пане Вадиме, а от є, ви як дотичний до ліберальної яка партії, яка озвучує себе як ліберальна партія голос. Є, ви як взагалі ставитесь до такого? Камери, це трохи, трохи, трохи є запах Китаю у цьому. Камери, які будуть стежити за вами, будуть знати, де ви, що, ви, як, коли, чому. Ну, Про Китай не будемо. В Китаї повністю тоталітарна система, і там дуже багато залежить саме від того, як ви на камерах вчасно і правильно засвітились і mm -hmm. маєте власні рейтинг, ваш соціальний а да, ми, слава Богу, до такого не дійшли, але певні речі а, впорядкування можливо і потрібні, тому що ми запровадили камери, наприклад, на дорогах, і це справді показує, наскільки. А, Водії вже між собою жартують, що вони, якщо десь перевищують швидкість, що це вони їздили платними виділеними дорогами uh -huh. по місту. Да? І це важливо, тому що швидкі... їзда, швидкісна їзда спала. Другий момент камери, які ми зробили по школам, це дозволяє так само убезпечити наших дітей, і це Оце завжди оця грань, вона дуже тонка. Це можна камеру, можна як і в плюс. Ставити так, якби позитивний ефект мати, і так можна звичайно і закручувати гайки і мати зовсім негативний ефект. То я сподіваюся, що ті камери, які ставлятимуть в Україні, вони будуть тільки для позитивного ефекту. О, да, ми всі ми всі сподіваємось. Добре, давайте до інших питань. Подільському Давай. районі створює центр комплексної реабілі... реабілітації та надання соцпослуг для дітей та людей з інвалідністю. А наскільки це є необхідно в кожному районі створювати, ми центри? це вже неодноразово розглядали. У нас є такі таким флагманом в цьому плані пані Марина вона постійно пропонує відповідні там вдосконалення нові проекти рішень з цього приводу? Навіть нещодавно ми знову звернення розглядали вчора здається на комісії, тому точно необхідно важливо, тому що, по-перше, це більше напевне до нас з вами, щоб ми загалом сприймали, що це ситуація, яка. А, апріорі потребує рішення. Вона пріорі має мати відповідних фахівців. Має мати. А для цих людей таку, як то кажуть, руку допомоги, яку ми робимо, і особливо в освіті просто ми зараз останнім часом часто з цим стикаємось, тому що законодавство прийнято. А психологічно і, мабуть, і морально, і певне методично виявилось, що не завжди готові до того, що ми маємо разом в класах навчатися. Батьки мають до цього теж. Не завжди заста чому ну бо виховані все таки були наше виховання трошки в інший період. Тоді ще не було такого ставлення, і це насправді така ще довга довгий історія процес. да довга про це, ми разом е як суспільство е виросли в цьому плані. Виросли до того, що. Це нормально. Що це як а, частина нашої громади, яка повноцінна, і що це не є щось унікальне. Бо поки що це завжди сприймається як така. Відправте їх в іншу школу, спецшколу. Це, да, на жаль, як як на говорити жаль, з такими на батьками, Так як який? це був радянський Точно. час і. А, Пояснювати, допомагати, спілкуватись, ми нічого іншого не вигадаємо, бо насправді і головне, щоб ті фахівці, які працюють з цими дітками разом вже в загальноосвітній школі, вони також допомагали, щоб це не ставало для класу, як ну я ж кажу, постійно неординарним стресом. Да? Тобто вони мають звикнути, що це є частиною нашого життя. Пані Марина Хонда, коли була тут, вона казала, що хоче не стільки по районах, все ж таки, наскільки я пам'ятаю, можливо, помиляюсь, не стільки по районах, скільки вони мають бути якісь ключові. Такі центри. десять що... в кожному районі зробили центр інклюзивний. Кожному. В кожному районі Перепрошую. було створено, і це якраз було для того, щоб ми охопили максимально. О, от да, охоплення, да, да, саме охоплення, йшлося про і охоплення. Пані Марину, я мав на увазі не тільки пані Марину Хонду, а марину Порошенко, але а? окей. Бо я... саме ініціаторами проектів рішення була вона. Якби там дві, дві марини, треба а, та, та. треба очолювати загін допомоги. А, слухайте, а якщо, якщо ще, ще поговорити про цю тему, значить наскільки скільки нам ще потрібно? Скільки нам ще потрібно подібних центрів чи центрів подібних до створили, створили, якщо я не помиляюсь, ми якраз вже в кожному районі створили. Тут більше стоїть питання спеціалізації, О. а більше я знаю, що якраз ну, там виділялось, Тобто є молодші діти, яким до них потрібна одна робота середнього віку і відповідно далі. Друге, це фахівці. Я спілкувався неоразово із батьками, із відповідними а, працівниками, які працюють в цій галузі, фактично нові такі для нас. Да що з цим є найбільше, напевне, питання, що на папері у нас всіх достатньо. А по факту, ми, одиниці, які є, от справді мають уже цей підхід. Вони вміють працювати. Я дуже в цьому плані. Ну, навіть останнє в нас теж було на комісії, мали звернення громадянки, яка не задоволена, як працюють, і це теж друга сторона медалі. Що вона ж хоче ще краще, щоб ця система працювала. А я ж кажу, загалом система її загалом трусить, напевно, від угу, того, угу. що це нова історія що до цього ставлення ще виробляється. І коли є той, хто дуже так, це важливо відстоювати своє право, це. Ну правильно, і так має бути, але і давати можливість адаптуватися тим, хто це виконує, тому що вони кожноденно цим займаються. Це не е, як знаєте, нам, раз в століття да, не, ну не нам ми взяли, поговорили. Да, і ця тема, якби від нас далі, ми повсякденно дуже рідко з цим стикаємо. Ну якщо хіба що у нас немає, якби е, чи в це вдома, чи це я ж кажу в класі, чи е, на роботі і так далі. А часто мені здається, у цього ще розуміння не вистачає терпіння що потрібен час, щоб ми зуміли це опрацювати і разом робити. Ну що ж, давайте напевно, що на останок тему візьмемо. У нас завтра день захисника і захисниці, 14 жовтня, і от знову ж таки новина з останнього рішення Київради. Вісім родин загиблих учасників АТО отримують компенсацію за земельні ділянки. Чому не завжди наскільки я розумію, можна виділити законні Саме. земельні ділянки у місті Києві? Як як робити я це є завжди? прихильником повністю цього рішення? Ми пропонували його ще в попередній каденції. Потім, нарешті, був створений механізм. Чому часто сім'ї, які звертаються, вони не можуть насправді на цій ділянці потім збудувати ну, для себе, Тож без проблем, якщо є бажання, ми розуміємо. Але часто це відбувається в такий спосіб. Вони отримують відповідну землю, потім все одно її продають. Як правило, може це бути і дешевше, не обов'язково по ринковій ціні місту, щоб оплат, потрібно охопити всю кількість і допомогти. Коли місто, наприклад, має змогу провести аукціон і оці ділянки, які видає окремо там по одній-дві, да, продає разом. Ціна завжди є більшою, і таким чином ми маємо змогу допомогти більшій кількості родин, які потребують цієї допомоги. Це є добровільним. Родини самі підписують, що вони готові цю компенсацію замість ділянки землі. І я вважаю це правильно, тому що такої кількості землі в Києві немає щоб зробити це. Тому. Це добре, що ми знайшли цей механізм і можемо допомагати нашим родинам, захисникам, які а, захищають Україну. А де здебільшого ця земля розташована? По ну, спальним районам, можна так сказати, якщо відбуваються такі речі, тобто, ну, фактично, по окраю, в нас ж насправді в центрі вже немає, майже землі. Ну тобто, останні для мене. Ну, Перше до речі, і останнє рішення, яке таке було велике комплексне, це в Биківні, коли видала, була ця а, виділення. Там майже 90 з чимось ділянок виділялося і це Там не тільки родинам АТО, а й родинам загиблих майданівців так само. Дуже важке рішення, але воно без інфраструктури правильно саме було, і це ж от відповідно, і чому я і закликаю, що по факту виходить, що люди отримали, наче то й землю, а зробити ще з нею. Тому вони є багатьох щебні. випадках, да продавали, і потім місто отримує там все одно іншу якусь забудову для чого, якщо ми могли набагато біль не в плані того, що ми проти будь ласка, це вже ваше право рішення, а в плані того, що ми можемо бути кориснішими набагато більше допомогти кількості наших Нашим захисникам ще раз під підкреслю це ніж коли ми це робимо в виділю. Я вам дуже вдячний за ефір. В нас вийшло так дуже дуже, така прогресивно активна розмова. І поговорили про необхідні зміни щодо інклюзії. Поговорили про ветеранів, які мають отримати грошову грошову компенсацію за ту землю, яку вони не можуть отримати за якихось причин чи не хочуть її отримувати. Вадим Васильчук від фракції голос. Дякую Ви щось хотіли сказати. Ну, я хотів передаю. сказати, що не тому, що не можуть. Вони мають право за законодавством. Але якщо вони готові, що це як знаєте, там це е, небі, да це в руках. От uh -huh. Мова йде про це, і тому я підкреслюю цей механізм дозволяє вже і зараз допомогти таким родинам. Так, дякую так, вам. цьому Вадим Васильчук знову ж таки від фракції голос був у студії. Діма Білобров провадив цей ефір. Друзі, долучайтеся до нас вже завтра, о 8 годині розпочинається програма Шоу» на Радіо Києва ФМ. -О». 10.30. програма Київ голос яка виходить і на радіо, і на телеканалі Київ. Залишайтеся з нами, бо ми там де новини міста. Київ голос.